Отже, зараз розглядаємо питання. Є у вас шмат послідовності, і ви переконані, що ця послідовність була згенерована певним лінійним реєстром сугу. От. Задача – відновити цей реєстр. Тобто відновити структуру зворотного зв'язку, тобто лінійне рекурентне співвідношення. А якщо ви ще знаєте, на якому такті ваш фрагмент було згенеровано, то відновити початковий став цього реєстру. Ну і в першу чергу, що нам потрібно? Це поняття лінійної складності послідовності. Отже, нехай є у вас якась послідовність S. Це послідовність довжини n велика над полем в Q. Ми повертаємось в загальний випадок у поля довільні. Так, скінчені довільні поля. От. Тоді лінійною складністю цієї послідовності ми називаємо довжину найменшого лінійного реєстру, який породжує таку послідовність. Позначається воно, ну, в мене буде позначатися як L з номером N, тобто воно буде залежати від довжини послідовності, яку ви розглядаєте. Так. Що треба зауважити? Що якщо у вас послідовність скінченна, то величина L завжди приймає яке-небудь значення. В найгіршому випадку вона поверне вам N велике. Регістр довжиною саму таку послідовність. Так? Якщо послідовність може бути нескінченною, ну, бувають такі послідовності, які в принципі не породжуються лінійними регістрами. Кількість послідовностей, які породжуються лінійними регістрами, вона злічена. От. А кількість усіх послідовностей, ну, трохи більше. Чи так розлічено? А, ні, кількість усіх послідовностей не злічено, звісно, що це. От. Тобто, нескінченні послідовності існують такі, які не породжуються жодним реєстром. Для них лінійна складність покладається рівною нескінченності. Але в нас таких послідовностей просто не буде. У нас послідовності буде завжди скінченна. Тому у нас завжди буде якесь число. На що ми можемо сказати? Що значення лінійної складності завжди буде лежати в межах від 0 до n. Що лінійна складність дорівнює нулю, тобто фактично вона каже, що у вас реєстр вироджений, він складається з нуля помірок. Так? Значить, тоді і тільки тоді, коли S – це послідовність з одних нулів. Так, це наша тривіальна послідовність, і це єдина послідовність, для якої ми кажемо, що лінійна складність дорівнює нулю. Для нетривіальних послідовностей лінійна складність не нульова. Третя, менш очевидна властивість. Лінійна складність приймає максимальне значення тоді та тільки тоді, коли послідовність S має форму імпульсної функції довжини n. Тобто таку послідовність може породити лише регістр, якому кількість комірок співпадає з кількістю елементів послідовності. Ну, це майже очевидно. Бо якщо у вас регістр коротший, то в нього початковий стан нульовий. І фіг ви з нього щось згенерите, окрім нульової послідовності. Ця одиниця не може з'явитися в принципі. От.
Ну і взагалі кажучи, лінійна складність буде не менша, ніж номер позиції першої одиниці у вашій послідовності. Але це за умови, що ваш регістр не генерує послідовність з перед періодом. Ми до цього ще повернемося. Трохи згодом. Є нюанси, так би мовити. От, значить, що ще треба сказати? Якщо у вас є дві послідовності, x і y, скажімо, то складність їх суми не перевищує суми складностей. Чесно кажучи, лінки доводити, тому повірте мені. А ви будь-яке джерело відкрите, воно там, де є лінійна складність, воно пише, що це очевидно і все. От. Це насправді не так очевидно. Простіше, мабуть, в термінах характеристичних полінумів це доводити. От. Бо там, щоб побудувати суму послідовності, треба брати суму регістрів, так? А вони задаються сумою характеристичних полінумів. От. Відповідно, там максимальна степінь. Чи там суд, чи добутком, так. А добуток полінумів дає максимальну степінь, яка дає суму. От. І є приклади конкретних послідовностей, для яких ця рівність досягається. От. Але це ну, не так, щоб очевидно, щоб його просто так огульно стверджувати. Це якусь міру, фактично. Так, і є міра, фактично. Я вам більш того скажу. Є ще обмеження знизу. Воно залежить від довжин періодів ще. І от там ну, треба просто знайти оригінал статті, де це доводилось. Я вчора не знайшов. Тому нижню оцінку я вам не кажу. От, там вона взагалі каже, чи нам зараз не дуже потрібно. Так. Значить, дивіться. Це ми визначаємо лінійну складність для усієї послідовності з n-символів, так? Але ж ми можемо почати так, з одного символу буквально, так? Потім 2, 3, 4. І дивитися, як потрохи нарощується наш регістр, який буде генерувати нашу послідовність. Значить, ця штука зветься профілем лінійної складності. Це просто послідовність L1 від S, L2 від S. Ln від S. От. І цей профіль, він певним чином характеризує структуру вашої послідовності. Так. От. Якщо у вас довга послідовність, яка генерується коротким регістром, ну, воно впадає там, дуже рано на якесь плато і все, і з нього не піднімається. Якщо у вас там суто випадкова послідовність, то ну, зараз формулюємо. Значить, якщо S випадково двійкова послідовність так, довжини M, то математичне очікування лінійної складності там є точний вираз, але він дуже громісткий, а нам, да. Не знаю, зможу такий вопрос. Насчет свойств. Четверте свойство, там для нас, ну, верхня оцінка, да, следовательно, нам може равняться 2m. Ну, така нижня оцінка може равняться 1. Или как? Ні, ну, якщо у тебе тут 2n виходить, ну, воно все одно більше n бути не може. Ну, це буде дуже тривіально тобі оцінку. Але, скажімо, в тебе є послідовність тисячі символів і друга послідовність тисячі символів. Так, перша породжується регістром довжини 5, друга регістром довжини 7. От. То суми буде породжуватись регістром довжини не більш ніж 12. Можливо, менше, насправді. От. От. Ну так, звісно, що ну, тут треба брати максимум, ні, мінімум з цієї суми та числа n. А тут так само треба було брати максимум з цієї оцінки та нуля. Ну, це здається на фоні очевидних речей, тому я цього не проговорю. Так, повернемось.
повірте мені. От. Математичне очікування буде десь на кшталт навпіл. Тобто, якщо ви будете тупо генерувати фізичним генератором випадкові послідовності, то в середньому знайдеться регістр довжини з половиною цієї послідовності, який буде генерувати таку ж саму послідовність. От. Дисперсія маленька, бачите, вона не фіксована, вона від n не залежить. Тому чим довші такі послідовності, тим точніше буде наша матичка. Ось. Якщо у вас буде послідовність не двійкова, то там буде тут не n навпіл, а n на q, де q, власне, розмір вашого поля. Ну і взагалі, якщо ви будете будувати графіки лінійної складності, в залежності від того, скільки символів послідовності, от там буде щось на кшталт такого. Значить, це в нас пряма y дорівнює x навпіл. Воно починається ось так, потім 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 ось так. От, то воно будує таку драбинку. Так? Ця драбинка обов'язково то варена, то потопа. Тобто то заходить під пряму y дорівнює x навпіл, то навпаки перескочує її. От. І якщо у вас гарна випадкова послідовність, то розмах цих драбиняток, сходина, так? Ось, він не дуже великий. Чому, наскільки не дуже, ну, от, на жаль, немає Людмили Олексіївни, вона в свій час один з тестів перевірки послідовності на випадковість побудувала, який, власне, оцінює параметри ось цих драбиночок лінійної складності. Вони теж не можуть бути довільні. Там є доволі чіткі обмеження, можна їх оцінити, математичні їх очікування оцінити, дисперсію їх оцінити, ну і там от, дуже цікава сама структура. От. Але що неприємно, ну, навіть якщо у вас послідовність має дуже гарну драбиночку, тобто таку, яка от десь тут дуже вузькому коридорчику вдовж x-навпіл будується, то це не означає, що послідовність має інші гарні криптографічні якості. Я приклад. Якщо розглянути послідовність, яка дорівнює одиниці лише в точках такого вигляду, от, то в неї лінійна складність. То вона майже ідеально буде плентатись вздовж прямої x навпіл. Домашнє завдання, спробуйте довести. Тобто ця послідовність от, має профіль лінійної складності близький до ідеального. Але про випадковість тут говорити взагалі не треба. Тобто вона ані рівномірна, вона тест-серії провалюється одразу. От. Тут є послідовності нулів якої завгодно довільної довжини. Тобто, ну, про випадковість такої послідовності мова не йде. Але от саме тест лінійної складності, вона би пройшла так. Ідеально. М'я? От. Ну, припустимо, що ми певним чином встановили, чому дорівнює лінійна складність нашої послідовності. Як це нам допомагає? Виявляється, що якщо у вас лінійна складність вашої послідовності дорівнює n маленьке, то вам потрібно всього лише 2n послідовних від вашої послідовності, щоб відновити структуру регістру. Це ціла теорема в мене. А, ні, плачу. А, твердження формулюється так. Значить, нехай лінійна складність нашої послідовності дорівнює n маленьке. Тоді вектори st, st плюс 1,
ST плюс N мені сюди. Тобто N послідовних станів, так би мовити, так? Для довільного значення так. Вони лінійно незалежні. Примітивне знов таке. Тут дуже багато фактів, які мають дуже примітивне доведення, але поки ви їх не сформулюєте, вони можуть рухатись далі. Що доведення? Ну нехай це неправда, нехай вони лінійно залежні. Так. Значить, що нам каже, що у нас лінійна складність дорівнює n? Існує рекурентна довжини n, так, яка генерує от наступний стан, st плюс n, з цих станів. Так? От. А ми кажемо ще, що ці стани лінійно залежні між собою. Тобто існує така нетривіальна лінійна комбінація, яка в сумі дає нуль. Тобто у вас з одного боку ST плюс N буде дорівнювати суми і від 0 до N мінус 1 альфа і S так, T плюс N, значить тут T плюс I. Так. От, з іншого боку існують такі числа бета 0, бета 1, бета n мінус 1, що сума i від 0 до n мінус 1, бета i, s, t плюс i, дорівнює нульовому вектору. Так? Але тоді я з цієї суми можу виразити вектор st. Через st плюс 1, st плюс 2, st плюс n мінус 1, так? І підставити сюди. І буде рекурента довжини n мінус 1, яка породжує наступний стан. Так? Потім для наступного стану я також можу побудувати таку саму рекуренту довжини n мінус 1. І далі за індукцією я породжую все. Так? Значить, ще раз. Я тут слів напишу, але ви їх повинні писати. Так? З цього виразу можна виразити st, скажімо, так? Тобто, якщо у вас бета 0 не дорівнює 0, то можна виразити st через усі інші стати, так? Коли ви тепер це підставите сюди, то у вас буде рекурента без st. Буде рекурента від st плюс 1, t плюс 2, t плюс n мінус 1. Тобто, буде рекурента довжини n мінус 1. От. А далі ви можете це застосовувати ну, на будь-якому кроці, фактично. Так? Воно вам дає тут лінійну комбінацію n послідовних векторів, тільки не з st по s цього, а з st плюс 1 по st плюс n. Так? І з нього також виражається останній вектор, і це дозволяє будувати наступну рекуренту і так далі. От. Я слів не пишу, але я сподіваюся, ви їх записали. Ви зрозуміли, що відбувається. Так? Ви зрозуміли, що відбувається? Не зрозуміло. То питайте, що не зрозуміло. А що таке лінійно незалежні вектори? Які одночасно надрівнюють нулю. Так, що така сума дорівнює нулю. Так? Ну ти можеш з цієї суми тепер один доданок виразити через усі інші? Можеш. Дивовижно. Буде тут 1 на b0, сума i від 1 до n мінус 1, бета i, st плюс i. Згодом? Так. Да. Можеш тепер це підставити сюди? Ну, ось цю суму. Так? Було st до st плюс n мінус 1, st ти замінюєш на s від t плюс 1 до t плюс n мінус 1. Відповідно, в тебе залишається лінійна комбінація векторів значить, з t плюс 1 по t плюс n мінус 1. Так? Їх n мінус 1. Так? І виявляється, що цей стан може породжуватися рекурентою довжини не n, а n мінус 1. А звідси за індукцією доказує, що усі наступні стани будуть також породжуватися цією рекурентою. А це як доводиться, воно просто замінує індексів між собою. Ось.
Є технічне питання, що буде, коли B0 дорівнює 0, а таке може статись, так? Треба обирати B з найменшим індексом, яке не дорівнює 0. Оскільки ця лінійна комбінація не тривіальна, таке B знайдеться. Так. Відповідно, тут буде рекурентна довжина не N-1, не N-K, ДК – це номер, власне, першого бета, який не дорівнює 0. Так? Да? Зрозуміли, що? Ну, ще раз, я це не доводжу строго, тому що ну, дуже багато таких технічних деталей, вони загромаджують свідомість. Якщо я буду у вас іспит приймати, то я це запитаю, звісно, але на ваше щастя, здається, я не буду у вас приймати цей іспит, тому що в мене дискреточка там. До речі, хто догадався впихати всі екзамени в 8 днів, знайдіть його і спаліть. Так. Так ось, що це нам дає? От ми якимось чином обчислили лінійну складність, тобто ми впевнені, що у вас послідовність породжується реєстром довжини n. Ну, скажімо, ви це знаєте просто. Так? За протоколом використовується реєстр довжини n. Але ви не знаєте, який це саме реєстр. Вам треба знайти коефіцієнти зворотного зв'язку. Ну, добре. Значить, я давайте тут випишу. Це буде а n-1 s плюс n-1 а n-2 s плюс n-2 плюс a1 s плюс 1 плюс a0 s t. Так, це загальне рівняння нашої рекурентної послідовності. Ці коефіцієнти а треба знайти. Ну добре, я можу виписати це як лінійне рівняння, якщо біти s мені відомі, а біти а не відомі. Можу? Тобто я можу виписати, що в мене є ST, ST плюс 1, ST плюс 2, буде ST плюс N мінус 1. І якщо його помножити на вектор А0, А1, А2, АН мінус 1, то я одержу що? Елемент послідовності з номером T плюс N. Згодні? Добре. А якщо зсунути на одиничку? Взяти ST плюс 1, ST плюс 2, ST плюс 3, ST плюс N. І помножити його на вектор наших коефіцієнтів. Що одержу? ST плюс N це є? Наступний елемент послідовності. T плюс N плюс 1. А якщо я знову зсуну? Т плюс 2, С, Т плюс 3, Т плюс 4, Т плюс М плюс 1. Я одержу наступний елемент нашої послідовності. Т плюс М плюс 2. Ну і так, скільки? Ну, скільки тут рядочків є, тобто N штук. Відповідно, останній рядочок буде починати з С, Т плюс М плюс t плюс n мінус 1 плюс 0 плюс 1 плюс n мінус 1, так? Далі буде s t плюс n, s t плюс n плюс 1. А тут буде s з номером t плюс 2n мінус 2, тому що і тут n плюс 1, і тут n плюс 1. А тут буде s t плюс 2n мінус 1. Ну і що можна сказати? Що біти S ми знаємо, так? Скільки бітів S нам потрібно? Ну, від номеру ST до номеру ST плюс 2N мінус 1. Тобто 2N бітів загалом, так? Біти поділяються на дві частини, друга частина формує вектор відповіді, так? Перша частина в поєднанні, да, дає нам ось цю матрицю. От, у матриці такого виду є навіть назва спеціальна. Так звана Ганкелева матриця, в честь німецького математика Ганкеля. Здається, він німецький. Так.
От. І там в теорії дискретної обробки сигналів от такі матриці дуже часто виникають. Там є спеціальні методи, як розв'язувати такі системи рівнянь. Але навіть якщо ви будете розв'язувати її банальним гаусом, от, значить, твердження каже нам, що ця матриця не вироджена. Тобто вам S послідовних станів, а це ж фактично є S послідовних, N послідовних станів. Так? Вони лінійно незалежні, відповідно, матриця не вироджена. Відповідно, ця система має єдиний розв'язок. І цей розв'язок — це, власне, вектор ваших коефіцієнтів. Вона однозначно розв'язується. От. Гауссом за n в кубі розв'язуєте все. От. Ну, якщо знов таки, якщо у вас матриця над полем F2, можна там ще простіше розв'язати. Якщо матриця над полем F4, є також методи, які швидше за гаус. От. У вас матриця специфічної форми, є алгоритми, які цю форму враховують, і воно буде розв'язуватись на z n в кубі, а z n в квадраті. От. Але, ну, знов таки, це нам треба в лінійну алгебру так. Гух! Ну, от. Ну, все добре, так? Тобто, задача, якщо вам відомо, що послідовність породжена регістром довжини 4, берете 8 елементів вашої послідовності, формуєте таку систему і тупо її розв'язуєте. І ви знаходите коефіцієнти зворотного зв'язку. От, початковий стан ви не знайдете, ваша послідовність буде генеруватися з цього стану. Оскільки вам не сказано, який це саме такт генерування, то цей стан буде для вас початковий. Якщо сказано, що ST, ну, T дорівнює там 4, ну, треба ще відкатити на 3 такти назад, щоб знайти початковий стан. Як відкатити? Ну, будуєте матрицю супровідну і обернену до неї множити і все. Або просто регістр в інший бік. Силуетом. От. Є лише одне малесеньке но. Яке? Існує. Нам можна в кінечній кубі найти вектор, вектор А0, обратна матриця. Існує. Ну, ще раз, твердження каже, що існує, бо ця матриця не вироджена. Малесеньке, але звідки ми знаємо, яка лінійна складність нашої послідовності? Тобто, що вам просто дається якась послідовність? Що ви повинні робити? Ну, якщо користуватись лише цим методом, спочатку припускаєте, що лінійна складність дорівнює 2. Так? Розв'язали систему, подивилися, чи воно генерує всі інші біти вашої послідовності. Не генерує. Добре, тоді складність дорівнює 3. Розв'язали систему, перевірили, чи воно генерує всі наступні біти. Не генерує. Тоді 4, тоді 5, тоді 6, тоді 7. Ну, от. Ну, так, доки до n великого не дойде. От. Питання, чи не можна якось цей процес оптимізувати, щоб не розв'язувати ці системи лінійних рівнянь на кожному кроці. Виявляється, що можна. От. Але тут Єгор зробив на паузу.